Одяг ручної роботи, посуд з полімерної глини та смачна авторська кухня. На Буковелі вперше провели фестиваль українських виробників. Запашними ароматами та яскравими кольорами майстри з усієї країни презентували власну продукцію. До прикладу, чай з десятки різноманітних карпатських трав. Тато йде на високий вір'я, збираються трави ті, що раннім утром, щоб то сонце не полило, потім сушиться, перебирається, сушиться і розкладається в тіні, аби з того не попадали прямі сонячні лучі. І потім уже січеться і запаковується. Крім того, відвідувачі ярмарку могли поласувати банушем чи бограчем за народними рецептами, а втамувати спрагу справжнім натуральним лимонадом. Ми вирішили зробити лимонади натуральними. Термін їх придатності всього-навсього 3 дні. Там немає ніяких консервантів, тільки фрукти, цукор. У нас представлено 6 смаків – це апельсин, ревінь, малина, груша, мята, морква, обліпиха і чорниця з аронією. Місцем для проведення фестивалю Буковель обрали не випадково, адже тут завжди багато туристів з різних куточків України та з-за кордону. На таких ярмарках більше визнають, що нашого виробника, що все-таки у нас на країні люди талановиті, можуть робити, вміють робити і роблять, і гарні речі роблять. Ми можемо самі все робити. Для чого брати з інших країн? Я тільки за наших. Тільки за наших. Держава, переконаний народний депутат Олександр Шевченко, повинна максимально захищати і допомагати вітчизняним виробникам. Маємо запровадити чесні і зрозумілі, прозорі правила гри для кожного, хто розвиває різноманітні бізнеси. Ви, в першу чергу, вітчизняний виробник, відчував себе і почував комфортно саме на українському, а потім на світових ринках. Наступний фестиваль «Буковель Укрфест» відбудеться вже на Різдвяні свята.